Доброго ранку доброму люду! Привіт моїм друзям в Білорусі, в Україні, в Єгипті, в Швеції, звідусіль! Welcome to Ukraine! Я хочу вам показати, як робити здоровий такий сніданок, тим більше весна на дворі, ми всі хочемо здоровими бути, хочемо стрункими бути. Ось, і така дуже веганська, смачна, сироїдна страва. От, ми ж трішки камеру рівніше, бо завжди криво. От, тепер що я маю? Пшениця пророщена. Цю вже пшеничку я вирощую, скажімо так. Але я дочекалась, поки було 1-2 мм, і перемолола пшеничку. Будь ласка, ось перемолола я пшеницю пророщену. Так? Далі. Пересипала її в окремий посуд. Покришила фініки. Ось у нас такі ізраїльські, бачите, фініки гарні є. Ізраїль експортер номер 1 з фініків. Ось бананчик покришила, бачите, такий гарнесенький. Ви все тут бачите. Додала льону. Льон можна перемолоти, але вважається, що льон окислюється. Так, спробувала, дала трішечки меду. У мене тут медок є. От, і ще в мене така є корисна дуже страва, як протеїн конопляний. Тут неймовірна кількість речовин. Білків 50%, омега-3, омега-6, омега-9, кальцій, залізо, фосфор, натрій. Просто неймовірна палітра таких для вагітних, період зросту, для спортсменів. Просто неймовірно. Тих, кого алергія на білок, це просто фантастична страва. Давайте ми її трішки спробуємо. У мене якраз ця ложечка з меду. Ось, подивіться, яка краса. Це дуже смачно, корисно. Все свіже, сире. От. Насолодилися квітами чарівними. Життя прекрасне. Живемо. Радіємо, дякуємо Богу за все. Па-па, до наступних зустрічей смачних і здорових. Будьте здорові!